Щирі вітання всім глядачам ЮА Суспільного, як завжди у цій порі, проєкт «Діалоги». І ми вітаємо наші студії гостей, які традиційно прийшли до нас і готові поділитися своєю інформацією і, що важливіше, своїм настроєм. Отже, це Єлизавета Гриценко, актриса Вінницького обласного академічного театру імені Миколи Садовського. Лізо, вітаю вас в нашій студії. Доброго. Точно, ви гарний настрій маєте сьогодні. А також актор і режисер Роман Хігай Сімеонов Вінницького обласного академічного театру імені Миколи Садовського. Мої вітання вам, Романе. А ви якісь трішки втомлені, але з гарним настроєм. Від чого втома, Романе? Від роботи, як завжди. Мені здається, що від такої роботи, як у вас, має бути лише одне задоволення. Задоволення є, але втома теж. Втома теж? Дивичайно. Ну, з втомою ми розберемося і про задоволення також поговоримо. Знаєте, ось цей місяць, він особливий. Особливий тим, що кожен підбиває підсумки того, що відбулося за протягом року. Того, над чим ти працював, яким цей рік видався. Ну, а що найголовніше, плани на новорічні, різдвяні свята. Якісь хочеться мати відповідний і особливий настрій. І слухайте, ну що там, нема ж таємниці, що кожен все одно очікує на диво. Може, я помиляюсь, Лізу, чи ні? Ні. Я диво чекаю кожного ранку. Я прогадаюся і чекаю диво. Тому правда? Так. А що стосується новорічно-різдвяних свят? Новорічно-різдвяні свята. Є якісь особливі задумки, бажання, мрії, так, очікування? Звичайно. Я очікую, що наступний рік буде краще, ніж цей рік. Хоча цей рік був дуже вдалим. І в творчості, і в житті, і взагалі. Наступний рік буде ще краще. Романе, а до вас питання не просто як до актора, а як до режисера, який формує акторів, навчає їх, від них чогось очікує. Ви як режисер і актор, ви очікуєте диво від своїх акторів, від тих акторів, з якими ви працюєте? Я очікую диво від своїх акторів і його завжди отримую. Я вам більше скажу, що... Слухайте, здорово. Це така професія акторська і режисерська цікава, що там завжди диво, тому що це людина, це дуже індивідуально, і кожна людина, коли вона починає розкриватися, це завжди дуже цікаво, і це... Цікаво спостерігати. Це диво, коли кожна людина, вона особлива по-своєму, і це вже є диво. Те, що ми різні, це вже є диво. А ви маєте ось таку спільну сторінку історії театральної, це училище імені Леонтовича, де починалася власне кар'єра кожного з вас. Чому саме училище імені Леонтовича, Романе? Випадково. Це ще одна спільна сторінка, тому що я також випадково. Слухайте, а що ви про професію акторів? Ну, я так запитую провокаційно, що і не мріяли, що училище Леонтовича випадково? Ні, не мріяв, не думав навіть і не займався театром, не ходив в гуртки, не любив театр, не ходив в театр. Єдине, що... Це ж було єдине місце, куди можна було ще вступити за часом, так? Так. Так. І за компанію. Так, вони просто в мене знайомим поступали. Я вже цю історію, справді розповідаю 100 разів. Кожен раз, коли мене запитують, чому акторська професія. В мене знайома, моя подруга, ми товаришували дуже, вона поступала на хореографічне відділення. І вона каже, а пішли зі мною, будемо разом, ми поруч жили, будемо разом на пари їхати. Вона не просто знайомою була, це певно симпатія. Ні, просто знайомою, ми дружили, так. І вона поступала на хореографічне, каже, а пішли, поступай, будемо разом ходити на пари вранці, класно. За компанію, я кажу, так я ж танцювати не вмію. Вона, може на якесь інше відділення. Я кажу, так я грати не вмію ні на чому, ноти не знаю. Вона каже, іди на театральне, там нічого вміти не треба. Лізо, ви ж готувались. Я готувалась останній місяць. Що ви там підготували, який уривок, з якого твору, як це звучало? Монолог Марусі Чурай. Ану, що ви пам'ятаєте з того монологу? Я пам'ятаю той монолог, тому що зараз я граю Марусі Чурай. Вимкнули актрису? Ні, не буду, я ще не прокинулась. Що, потрібно налаштовуватись? Ні, просто...
Просто це потребує, звичайно ж, зусиль. Звичайно. Так? Звичайно. Це не просто так. Це не просто отак от за... Це можна так вимикатись на сцені. Ну, я вже, якщо серйозно, так? Якщо це потребує того, там, і глядач, і робота, і сцена, ти коли виходиш, ти одразу вимикаєш все. Я не знаю, так відбувається в мене, коли я заходжу до студії і кажуть мені, ну все, ефір розпочався, все. Відмикається все. Є лише гості і я. А у вас як це відбувається? По-різному, насправді по-різному, тому що ну, різні обставини, знову ж таки, різні глядачі, різний настрій кожен день, кожну виставу, різний настрій, і буває вимикається, буває вмикається, щось буває, ну, це постійно якийсь такий процес. Тим не менше, хоч у вас це було випадково у вашому житті щодо акторства, а на сьогодні, коли позаду більше 15 років або десь в межах 15 років театрального життя, театр для вас став не просто місцем, де можна вийти і зіграти на сцені, а в творах інших режисерів, але ви і пробуєте останнім часом себе в якості режисера. Як обираєте ті твори, з якими ви працюєте? Адже це також, знаєте, це як ролі тут надають. Режисер каже, от все, ти в мене будеш от грати ось таку роль. І тут уже нічого вибирати особливо ж не доводиться, хоча можна. Є можливість грати, ти граєш. А режисер, він обирає той твір, з яким має працювати. Наскільки це трепетна і наскільки це відповідальна внутрішня робота? Я хотів сказати, випадково обираю, але ні, не завжди випадково. Іноді це, наприклад, пропонує головний режисер. Ось зараз у нас прем'єра буде виходити, і цю казку мені цей матеріал мені запропонувала Словінська Таїсія Дмитрівна, сказала, що ось можеш це поставити, якщо хочеш. Спробувати, погратися. Так. А якщо я сам вибираю твір, то це дуже складний процес. І для мене вибір матеріалу це половина роботи. Це половина роботи над виставою. Тому що я, коли обираю матеріал, я не знаю точно, що я хочу. В мене є якась думка, яку я хочу висловити. І я починаю просто гортати п'єси, сотні п'єс, гортаю і шукаю різних авторів. Чіпляюсь інколи просто за фразу. Просто за якийсь монолог. Коли я щось прочитав і мені це стало цікаво, я відкладаю це, читаю далі. Якщо я подумки все одно повертаюся до цього матеріалу, я знову його дістаю. Ну це дуже от багато часу. І так було саме із вашим твором, із вашою виставою «Малюнка Марка Кропивницького. Темний альбом»? Так. Так, я починав шукати матеріал, зараз скажу, я починав, здається, взагалі з прозових творів там Гесе, а закінчив Кропивницьким, розумієте? Це да, все я розумію, така дорога від Гесе до Кропивницького. А, ні, тут не підходить, пішов сюди, а тут я почитав цього, почитав цього, і потім так якось я дійшов до Кропивницького і вже дійшов до тої форми, що я не беру п'єсу, а уривки саме. Акторство і робота режисера, що спільного? Як допомагає професія актора і досвід той, який ви маєте, в роботі над творами, над виставами, над п'єсами? Ну, акторський досвід дуже допомагає режисеру. Мені здається взагалі, що режисеру бажано хоч трошки мати досвід акторський, тому що тоді ти розумієш цю механіку, якби творчості акторської, як актор переживає, як він готується, які йому умови потрібно створити. Так. Лізо, а створюють режисери умови для акторів на Вінницькій сцені, на сцені театру імені Садовського? Звичайно. Як це відбувається? Що для вас важливо, щоб над ролью працювати з... режисер зараз послухає. Щоб над ролью працювати з захватом, віддаватись цій ролі, прожити її? Потрібно відчути режисера, відчути, зрозуміти. І тоді, мені здається, що режисер не буде мені щось заставляти зробити, тому що я його розумію, я це зроблю, потім запитаю так чи не так, режисер дасть бамбулій. Але вам хочеться проявити себе, додати до ролі, от є там чіткі рамки, режисер каже, я чекаю від тебе, там, ось ти маєш там пройти, ти маєш сказати це з надривом, а тут посміхнутись. А ви кажете, а ви вже цих позаду сотні репетицій, і ви думаєте, ні, я відчуваю, що це має бути ось трішки інакше. Ви кажете, Романе, я от тут думаю, що краще ось так. Ви можете собі дозволяти такі речі? Сьогодні можливо працювати так з режисером? Просто режисер не ставить такі рамки, щоб я йому казала такі речі.
Роман Володимирович говорить, роби так, як ти відчуваєш, як зробила ти, а як хочеш зробити, це буде правильно. От зараз ми говоримо про новорічні різдвяні свята, і наш глядач, звичайно, хоче почути, а що там готують нам режисери, актори, що цікаво, що нам подивитися, в яких ви будете зайняті виставах в період, ось цей місяць, оцього гуляння Нового року і Різдва? Розказуй. Розповідаєте. Це буде казочка для дітей. Тобто репертуар театру націлений на маленького глядача. Але батькам буде також цікаво і потрібно подивитись цю казку. Чим цікаво? Ну, казка, це, я зрозуміла, що це нова, новий твір, над яким ви працюєте. І це буде, знову ж таки, подарунок до Різдва і до Нового року віничанам, і особливо маленькій публіці. Але от тут ви зачепили мене. Чи буде цікаво батькам? Прошу. Романе, як ви гадаєте? Я гадаю. Що вони там навчаються, батьки? Бо ж ми ж робимо щось для того, щоб чомусь навчитись, так? Щось пізнати нове? Ну, знаєте, я так не закладаю в цю виставу. Чи просто розважати? Ні в якому разі. Ні в якому разі не просто розважати. Це для мене принципова позиція, що просто розважання в театрі, це не вважаю, що це добре. Так, якусь таку пряму дидактику я не закладаю виставу, що ось це добре, це погано, ось треба робити так, а так не треба робити. Хтось чому навчиться, це, будь ласка, вже кожному своє. А батькам буде, ну я думаю, що їм буде цікаво, тому що ну, вони теж були дітьми, і в них було своє дитинство. Я коли це робив і працював над цим матеріалом, я згадував своє дитинство, і в мене свій теж дитячий досвід, і свої якісь мультики. Одна важлива річ, ну, вистава може бути геніальною, але приходить інколи глядач, і ви відчуваєте, щось не так, якийсь не з тим настроєм прийшов глядач. Тут от такі побажання, або, можливо, поради тим, хто збирається відвідати театр, чи разом з дітьми, чи сам, чи вистава для дорослих, чи вистава для всіх, для різного віку. От як оце, як для актора вийти на сцену, потрібно налаштуватись по-особливому, так, залишити все, як ми говоримо, десь там, за лаштунками, тільки дивишся в дзеркало, бачиш себе в ролі, яку ти маєш зіграти, ти вже починаєш жити цією ролью. Мені здається, що так, і до театру глядач має прийти, налаштувавшись. Я помиляюсь? Чи? Ні, все вірно. І я скажу. Да. Добре, я відповідаю, а Ліза створює настрій. Я ж кажу, що в нас розподіл. Роль розділена. Звісно, на театр треба налаштовуватися і глядачам. І я вважаю, що театр – це не завжди, знову ж таки, це не розвага, це не є розвага. І тому не треба налаштовуватися, йдучи в театр, що ось ми зараз сядемо і нам будуть тра-ля-ля, тра-ля-ля, нас будуть розважати. Це все ж таки інша форма мистецтва. Звісно, є вистави, які налаштовані на розважання. Тоді так, будь ласка. Але в більшості театр – це все ж таки інше естетичне задоволення. Ну, це як в музеї сходити і подивитися якісь класичні картини. Від цього теж отримаєш задоволення, але ж вони не розважають. Так, і не завжди ті картини є легкими, чи безтурботними, чи в яскравих фарбах, так? Все по-різному. Так. Це інший досвід, і це просто якесь естетичне задоволення, яке дозволяє подивитися ширше на світ, якось по-іншому його відчути. Ось на це треба налаштовуватися, що театр – це театр, це не балаган, це не розважання. Запрошуйте глядачів на прем'єру, на новорічні вистави. Коли відбудеться показ ось цієї вистави казкової для дітей? І для дорослих, і для їх батьків. Прем'єра у нас 16 числа. 16 грудня у нас вже прем'єра, і ось вже місяць ми будемо грати цю виставу, тому ну і напевно всі бажають, всіх запрошую. Обов'язково. Окрім цієї вистави, що чекає ще на глядача Вінницької, на гостей міста? В яких виставах ви будете зайняті ще? У вас така достатньо, небагато років ви працюєте, але, ну, я дивлюся, і прекрасна
роль в Алісі в країні чудес. Ну це тільки роль Луїзи в історії. А і Луїза в історії однієї мрії, Морозова соль. Вони такі різні, народний Малахій, летюча миша, Лора в опереті Штрауса. Слухайте, різнопланові, ну мріяти і мріяти. Така кількість ролей, і вони такі настільки різні. Улюблена яка? Складне запитання. Та ви що? Так. Що немає улюблених? Ще немає? Ще немає. А вони всі улюблені. Як можна не любити те, що ти робиш? Вони всі. Але ж вони всі такі різні. Вони слухайте. Всі різні. Абсолютно такі протилежності. І зараз буде різне. Дженні у виставі України. Пригоди України. Пригоди України. Це чомусь чарівне Україні ось. Пригоди України ось. Це також дуже різне. Вона відрізняється. Вона інша. Вона інша. Дженні, головна героїня. Справа в тому, що у касті задіяно багато акторів, і тому під час показу дитячих вистав рідко ставлять вистави для дорослих вечірні. І тому там буде лише Гамлет. Прекрасно, я так. Дивилась. Гамлет, і якщо я не помиляюсь, Бог пообіцяв на малій сцені. А все інше це дитячі казки. Ну тому що канікули, тому що канікули. Новий рік, тому що дива, а дива можливі лише в казках здебільшого. Тому для дорослих і для дітей, так? Ви хочете щось додати? Ви зі мною не погоджуєтеся. Ні, я просто хотів сказати, що дива можливі не тільки в казках, насправді. А що в реальному житті також? Звичайно, просто це як на це дивитися. І що вважати за диво? І що вважати за диво? І я вважаю, що вони скрізь, усюди, завжди, постійно. Просто їх треба бачити. Не бачиш, ну тоді, ну значить їх нема. Ну і серйозно повертаючись до прем'єри, на яку очікуєте і ви, очікує вінницький глядач, зусиль то багато, декорації, завжди цікаво, а як, наскільки це буде яскраво, наскільки це буде багато, тому що сьогодні глядача можна рідко чим здивувати. Є можливість уже поїхати подивитись інші театри, не лише в нашій країні, і Київ, і Львів, і поза межами. Ну, не питання сьогодні, так, і можна побачити відзняті вистави, які, звичайно, не абсолютно інше трактування, інше сприйняття, коли ти дивишся просто відеоверсію, але все одно, чим будете, чим особлива ось ця постановка, Роман? Ну, мабуть, ця постановка особлива тим, що я не збирався нікого дивувати. Я не люблю, коли дуже пишна форма і немає змісту. Я все ж таки роблю наголос на зміст. А форма вже це походить від цього змісту. Тому я не ставив метою там когось здивувати чи там вразити, а в нас такі спецефекти. Ну, ми театр, і театр Вінницький, і цирк Дю Солей, де спецефекти і так далі. Тому я не хотів дивувати, я хотів розмовляти. Розмовляти з глядачем, як режисер я розмовляю з глядачем через акторів. Актори, якщо мене підтримують, вони підтримують цю тему, і вони теж розмовляють з глядачем, як від себе особисто. Тому не дивувати, просто розмову. Важлива роль – це і успіх вистави – це підбір акторів. Так. У вас є якісь особливі вимоги? Особливі підходи або особливе бачення, от як ви, от у вас є особливо ця вистава, де задіяно надзвичайно багато акторів і різних. Як це відбувалося? Кастинг, анкети, резюме? Ні, сів з папірцем, з ручкою і пишеш, так, оцей, значить цей, а може цей, ага. Ну, ні, ніякого кастингу, ніяких резюме. Ну, ми вже багато років працюємо, я ж ви кожного вже знаєте, знаю. Хто, я ж кожного знаю, який в кожного темперамент, який в кожного характер. І ну, для мене просто нелогічно було б і непродуктивно брати людину, яка зовсім інша за складом характеру, і ставити на якусь роль, в якій буде чахати. Це цікаво, інколи такі експерименти інколи проводити. Інколи це цікаво, але на ці експерименти треба мати багато часу, дійсно. А все ж таки підготовка до казки, в нас не дуже багато часу, як правило, це йде.
А щоб так брати і людину там кидати в якийсь такий матеріал, ну це треба півроку, рік, просто сидіти і зробити. Виводити її з зони комфорту, змушувати її відігравати щось взагалі непритаманне, хоча ну для актора. Хоча кажуть, що там ну ролі там актора комедійного плану, там трагі, комік, людина, які актори, якому вдаються лише там ролі суперменів. Ну по-різному ми знаємо, це буває такий стандарт. Уже як відзнявся там в ролі бандита, то вже будеш зніматись або грати їх до скону віку. І так хочеться інколи вийти за ці межі, і ти думаєш, я ж хочу зіграти трагедію, я ж хочу пережити якісь відчуття, мені не дають. Про яку роль мрієте? Я ж не просто так про це все говорю. Про яку роль мрію? Я мрію взагалі працювати просто з гарними людьми. Напевно, це мрія просто, щоб тебе оточували гарні люди. А яка вже буде роль? Ну так, зважуючи на те, скільки вам вже довелося і є була можливість зібрати, мрії, я бачу, збуваються. А у вас, ви тяжієте все ж таки більше до акторської гри, чи все-таки режисура це більш для вас на цьому етапі цікаво? Ні, це не те, що на цьому етапі цікаво, просто акторське і режисерське мислення, воно кардинально відрізняється. І тому взагалі-то ось режисура – це для мене головне. В принципі, це все акторство, яке було до режисури, це була підготовка до режисури. Так. Отак, я йшов, я свідомо йшов до режисури. І тепер ви готові от займатися лише цим. Але звісно, хочеться пограти. Хочеться пограти. Я ж вибігаю, починаю їм щось показати. Так, казати, ви ж самі так робити. Що там ось ця прекрасна, ну пригоди в країні, ось це зрозуміло. Так. Це ваша робота, яку глядач оцінить і скаже своє. А ось про любов в японського автора виставі згадаєте. Ідзанамі. Так. Що це для вас? Що це для вас за робота? Як ви її оцінюєте для себе? Що вона вам дала? Ой, навіть так не скажу одразу. Ну, вона дала досвід. І, ну, як кожна робота, певно, дала досвід. Ну, було нелегко. В цій роботі було нелегко. Таке амплуа у вас нестандартне. Ну і зрозуміло, що сам твір, інша ментальність, інше щось закладено, інші вимоги. Такий він особливий. Так, хоча мені здається, що мені близька ця ментальність. Ну так, і власне, і зачіска у вас близька до цієї ментальності, так що все. Цікавлюся цією культурою, тому мені близько. Тому вам було цікаво так, зіграти, мені так? Мені було цікаво. Ну, потримати катану в руках. Так, відчути, зрозуміти. А ви читали багато літератури, власне, про історію цієї країни, про її традиції? Так. Тобто, напевно, коли готувались, да? Це ж було цікаво. Ні, навіть не коли готувався. Я ще раніше зацікавився культурою японською, і досі цей інтерес в мене не спав, і тому вистава вже йде, вистава вже зроблена, я все одно читаю. Продовжуєте щось знаходити для себе цікаве. А додається до ролі, до гри якихось нових елементів? Додається, розуміння ролі цієї. Додається, але мені здається, що це додається не стільки від того, що я читаю про культуру, а додається тому, що просто в мене проходить якийсь час. Трансформація. Я якось дорослішу, я якось по-іншому починаю відчувати, і воно від цього додається більше. Ой, як цікаво говорити з вами і говорити. Новий рік. Це ж магія особлива. Та і актори, ну, здавалося б, ви кажете, що да, робота – це все здорово, постійно радість, свято, сцена, глядач. Але чи вдається вам, і як ви відпочиваєте, як ви святкуєте, які традиції новорічні? Ну, але так, не лише про сцену, ви кажете, ой, ні, все в мене, я все на сцені, я все граю в новорічні свята. От, Ліза, як ви зустрічаєте Новий рік? Зустрічаю Новий рік. Як проводите свята? У сімейному колі. Я дуже чекаю Новий рік, аби зустрітися зі своєю родиною. Подарунки чекаєте? Ні, найголовніше подарунок – зустрітися з ними. Правда? А що, так рідко зустрічаєтесь? Так, вони живуть в іншій країні, тому
Для мене це свято, коли ми зустрічаємося. То ви до них чи вони до вас? Як коли? Як коли? От ви така, да, актриса, яка вміє зберігати таємниці приватного життя. На сторінці в Фейсбуці, ну, нічого не прочитаєш, окрім картинок і висловів філософів. Так. Ну, це вже про багато про що говорить, про ці вислови. Що найцінніше у вас в новорічних святах? Ну, зустріч з рідними і... Зберігати казку і таємницю. Моя родина – це два моїх маленьких племінника, і для них хочеться до останнього зберігати казку, аби вони вірили, що таке є диво. Слухайте, переодягаєтесь для них? Так. Так? Ну, і яка це? Ми вже в Снігуроньку. Снігуроньку. Кожного року до них приходить. Вони пізнають. Вони пізнають. Вони пізнають. Я ще в Діда Мороза там, щоб борода була. Це ваша роль поки що, Лізо, найважливіша. Тому що ви стільки радості приносите своїм рідним, найріднішим людям. Так. Ой, здорово. І що ви їм кажете, коли приходите, коли оце переодягаєтесь? Снігуренька прийшла. Диво вам принесла. Просто так було в моєму дитинстві. Приходила моя сестра до мене, я робила вигляд, що я не знаю, хто це. Але... Так може вони також роблять? Можливо, хто? Можливо, значить вони також гарні актори. Романе, у вас як це відбувається все от в ці дні? Що ви щось підсумки підбиваєте руку, який минає? Плани будуєте? Так, в мене все набагато простіше відбувається, я не перевдягаюся в Снігуренку. А в Діда Мороза? І в Діда Мороза теж не перевдягаюся, я в новорічні свята ні в кого не перевдягаюся, я в новорічні свята просто хочу собою побути. В мене теж все тихо, все в сімейному колі, я не дуже люблю там великі шумні компанії. Що побажаєте? Побажаю. І собі, і всім я бажаю... Бажати в наступному році, бажати більше добра навколишнім всім, оточуючим. Просто бажати, не обов'язково навіть робити, а хоча б бажати. Це вже буде достатньо, це вже буде багато. А я бажаю відчути себе в гармонії з оточуючими людьми, більше спілкування, живого спілкування, щирого спілкування. І, звичайно, вірити в диво, в казку. Мріяти. Я вірю, і я знаю, що ви саме ті гості, які також, хоча, можливо, це і приховують трішечки, але вірите в те, що дива і мрії обов'язково збуваються. Я щиро дякую за те, що ви поділилися такими гарними емоціями, своїм досвідом, своєю майстерністю, планами, розповіли про те, що чекає на нашого вінницького глядача в новорічні різдвяні свята, особливо для наших маленьких, що ви готуєте, і нагадаєте, це вистава. Пригоди Україні Оз. Отже, а нам так, правда, не вистачає добрих слів в повсякденному житті, не вистачає дива, не вистачає віри в нього інколи, ми втрачаємо це. Знаєте, згадайте дитинство, згадайте, наскільки все було простіше. Довіряйте собі, своїм відчуттям, довіряйте тим, хто вас оточує, довіряйте своїм рідним. Бажайте світу, миру, собі, оточуючим добра і здійснення див і мрій в новорічні різдвяні свята. Це був проєкт «Діалоги» і наші гості Єлизавета Гриценко, актриса Вінницького театру імені Садовського, а також Роман Хегай Сімеонов, актор і режисер, яким я щиро дякую, також бажаю, аби ваші всі мрії збувалися. Щасливо! Дякую. На все добре. Дякую. На все добре. Щасливо.